Та сантехніка, декоративна штукатурка, вхідні та міжкімнатні двері, стильні меблі за доступними цінами, ексклюзивні штори з вишуканих тканин преміум якості. Якщо ремонт, то з Продекор. Несеться відкриття комфі в ТРЦ Блокбастер Мол. Залітай з 22 по 24 грудня та винось все зі знижками до 50%. Безкоштовно по Україні. Ціни минулого вже в екомаркет. У 2009-му Україна здобула кубок УЄФА, а молоко коштувало 6 гривень. Виграй цю та інші ретро-ціни. Екомаркет. Економний супермаркет. Деталі на eco.com.ua. Справа життя. Напередодні Різдва «Золота країна» та ТРЦ «Ретровій» запрошують на благодійний концерт «Злати Огнєвіч» у місті Київ 23 грудня о 17:00. Букам на центральній сцені «Ретровій». Завітай на концерт та вигравай золоті подарунки від «Золота країна». Вхід вільний. Деталі на сайті «Ретровій.ua». Живий звук. У «Форі» новорічна лайк-ціна.